Привіт, Аня. Всього-навсього 20 хвилин пройшло, поки ми навели комунікацію, але нічого. Ти мене бачиш, чуєш? Бачу і чую. А ти? Я тебе теж бачу і чую. Я просто виходила на вулицю після тяжкої роботи і думаю, так, що там робиться в театрі? Для того, щоб не сидіти в стрічці Фейсбуку і дивитися цікаві якісь інформації, там, не знаю, сотні кілометрів, вирішила запитати в театральних людей, щоб вони розповіли, які новини в театрі взагалі і що цікавого зараз відбувається. Чекай, в мене зараз сяде телефон, і чомусь він не хоче заряджатися. Я з радістю тобі зараз буду відповідати на всі питання і на новини. Як таке може бути? Зарядка в розетці. Що є? Ну, це куртка на ваді. Ти розумієш, я тут інтерв'ю роздаю, воно? Є! Працюємо. Супер. Сядь Так, так, щоб тобі було перша зручно. новина. Національний академічний театр імені Марії Заньковецької оголошує про початок сотого ювілейного театрального сезону, який відбудеться в приміщенні Львівської національної опери 11 вересня. Ласкаво просимо. Супер. З Сезон буде якою класний. виставою? Сватання на Гончарівці. Який це вже сезон? Герої. Здається, ну, скільки років виставі? Виставі. Ой, напевне, років 5-6. Чесно, навіть не пригадую, але вона надзвичайно касова, її люблять люди. Ми їздили з нею і в Київ, і в АТО. Вона була багато де. І в Польщі вона була в Ольштині. І ми її любимо, і Львів її любить. Супер. А скажи, можливо, ти можеш якусь ще інформацію дати про інші театри, чи просто щось цікаве було зараз, сьогодні, прямо на слуху? Прямо на слуху сьогодні відбувалися вибори на посаду директора у Львівський вже академічний театр Плесі. Я спостерігала за трансляцією онлайн, оскільки був дощ і не хотілося мокнути. Мене здивувала комісія, тобто її члени. Надзвичайно тішу, що в комісії були поважні люди, а зокрема мій колега. Мій вчитель, мій дуже дорогий моєму серцю Юрій Петрович Чепов. Мене насправді здивувала трансляція тим, що вона почала з Олі Мухіної. Ну, вона має інакше прізвище там з документами і тому подібне, але всі ми прекрасно знаємо, що це Драбина. І я, звичайно, вітаю переможницю. Скажу відверто, що я вболівала за іншого кандидата. Але всьому свій час. Так сталося, це прекрасно. Я бажаю театру Лесі знайти своє справжнє обличчя, особисте, яке не буде залежати від інших театрів і від інших Лесів. Гаразд, якщо можна, просто в двох словах, хто саме, можливо, якісь були цікаві кандидати, ще щось вони пропонували такого, наприклад, що ти, Аню, не знала, наприклад, та? Чи, наприклад, тебе зацікавило це з боку не просто як жительку Львова, а більше як актрису, та? Або щось такого плану. Ну, я не можу сказати, що мене це аж надто зацікавило, власне, як актриса, тому що я працюю в своєму театрі, а це мова про театр Лесі Українки. Але мені було цікаво слухати, наприклад, Оксану Цимбал. Тепер, наскільки я розумію, мені цікава її програма. Скажу, що, наприклад, якоюсь помилкою усіх кандидатів було про те, що це ж посада директора. Це не просто, це не головний режисер. На головний режисер, я так розумію, потім буде далі конкурс. Але треба дбати і про там поточні ремонти і так далі, і так далі. Це все дуже тяжко. Я це прекрасно розумію і бажаю і Олі вже зараз успіху, і не тільки, я бажаю взагалі всім директорам успіху тримати будинки. Та, які належать якби театрові в хорошому стані. І
і театру Марії Заньковецької також бажаю капітального ремонту. У нас зараз оновлюються крісла, глядна зала, і слава Богу. Зацікавив мене ще такий кандидат Євген Лавренчук, щоб зараз не помилитися в прізвищі. Мене зацікавила його освіта, його якийсь там творчий доробок. Мені здається, що це було б зараз цікаво для Львова. І я хочу вірити, що він нікуди зараз одразу не втече, і, можливо, якось ми всі роззнайомимося, і щось, можливо, з цього буде цікаво. Супер. У мене є таке просто... Це Марочка. Надзвичайно креативна молодь, сучасна, творча і не тільки, зокрема. Будь ласка, коли ви коментуєте щось на сторінках Facebook, дотримайтесь якогось, я не знаю, толерантності чи як, тому що говорити до людей і обзивати їх тільки через те, що вони не дотримуються вашої ж думки, це некрасиво і неввічливо. Тому що ми всі прекрасно знаємо, хто є людина театру, хто не є людина театру, хто має яку освіту, хто не має якої освіти. І це важливо. Тому, будь ласка, будьте чемні, будьте, любіть одне одного, зрештою. Так і має бути. Прям це вийшло як на добраніч казка від... Добра казка від Ані. Ну, звучить дуже класно. Я думаю, що... що це потрібно, і у мене є такий, якби я довго думала, тому що я сьогодні неодноразово спілкувалася вже з різними людьми театру, та про посаду директора, та хтось висував якісь припущення і тому подібне, і я дійшла до думки такої, що є одненька проблема, яку можна вирішувати. Ця проблема стосується, власне, театру, та трансформувати її, його там, оновити, зробити його більш там сучасним у когось, ну, в якомусь такому значенні. Але ми застрягаємо у процесах. Тобто, по суті, у нас, якщо б вибрали одну, наприклад, проблему, і її всі вирішували, було би супер. А ми от застрягаємо у процесах, ми вирішуємо всі проблеми і водночас ні однієї. Тому я не знаю, як вдасться це зробити, наприклад, в тому самому театрі Лесі, бо в народі він вже ходить проклятим, та, чи такого плану, тобто по-різному його називають, тому що довго хтось там постійно не затримується, хтось тікає звідти, когось підставляє. Тут якась, чи то містика, можливо, майстра і Маргариту треба поставити, і театр заспокоїться, не знаю, це як припущення. От, скажи буквально ще декілька слів, можливо, я помиляюся стосовно процесів, чи все-таки є доля правди в тому, що ми застрягаємо в сотні проблем, в сотні процесів, але не вирішуємо основне? Я не знаю, чи ми вирішуємо основне чи ні, принаймні це не тобі, не мені вирішувати про, ну, якби внутрішні, чи то не внутрішні ситуації в театрі імені Лесі Українки. Реально, я бажаю їм зараз прекрасного шляху, хороша команда. Ця команда давним-давно йшла до цього. Вони сильні тим, що в них є команда, і це чудово. Але, ну, мені здається, кожен має право на помилку, головне просто потім це усвідомити, встати і піти далі. Тільки вперед. Побачимо. Я особисто збираюся цього сезону потрапити на якісь вистави, яких я ще не бачила. Супер. Я зрозуміла. Гаразд, тоді, можливо, у тебе ще якісь такі, якась інформація, чи це вже всі новини Львова і, можливо, там... Є одна інформація, яка прозвучить на правах реклами. Давай. Акторська студія Подіжного театру «Мельпомена» оголошує про новий набір, який відбудеться 2 жовтня 2017 року. Викладати буду я, студія моя, чекаю всіх, всім, кому цікаво, є наші сторінки, на, зокрема на Фейсбукові, це «Молодіжний театр «Мельпомена» або «Акторська студія театру «Мельпомена». Ласкаво просимо і завжди раді співпраці.
Супер, дякую, Аня. Це було таке експромтом, не знаю, таке експериментальне відео, яке зараз буквально через 5-6 хвилин буде вже на театраріумі. Нехай буде такий формат.